Чернівці відзначили 616-ту річницю з дня першої писемної згадки. З нагоди свята міський голова Роман Клічук нагородив чернівчан, які доклали зусиль до розвитку міста. Зокрема, звання «Почесний громадянин міста Чернівці» цього року присвоїли очільниці благодійного фонду міста добра Марті Левченко та посмертно відомому буковинському діячу та краєзнавцю Дмитру Сірману, який загинув на війні 3 серпня цього року. Нагороду муніципальної відзнаки імені Антона Кохановського в номінації «Краєзнавча розвідка року» вручили Володимиру Акатріні та Одарці Кучерявій. Також в номінації «Меценат року» відзначили Олександра Побережного та Оксану Філіпову. До слова, цьогоріч з міркувань безпеки в міській раді вирішили не повідомляти містян про дату та час проведення урочистостей.